Дорогі друзі, запрошуємо вас взяти участь у конкурсі «Бібліотека і я». Наші юні читачі мають можливість отримати чудові подарунки від громадського активіста Ільї Слободяника, який вирішив підтримати бібліотеку наших читачів і приніс нам дуже цікаві, гарні та я думаю, що для кожної дитини цінні подарунки. Це чудові призи, які, я впевнена, сподобаються всім нашим читачам, всім учасникам. І колонка музична, це годинники електронні, це навушники і багато цікавих речей, які дійсно порадують наших юних відвідувачів. Для того, щоб взяти участь у конкурсі, потрібно бути, звичайно, в першу чергу читачем дитячої міської бібліотеки, надіслати до 14 січня гарну фотографію, цікаву таку з книгою, з улюбленою книгою, яку ви взяли в бібліотеці. А потім протягом тижня до 18 січня всі наші підписники сторінки бібліотечної в Фейсбуці мають можливість обирати найкращі фотографії. І шляхом голосування 19 січня ми оберемо переможців. Звичайно, що ми сподіваємося, що кожна фотографія, кожна ваша робота не тільки принесе вам гарні подарунки від нашого спонсора, а і також викличе бажання читати ще більше, відвідувати активно дитячу міську бібліотеку і завжди шанувати, любити і цінувати книги.